Так, Карпатського здоров'я всім. Мене тут один чоловік попросив зняти розміри, з чого зроблений, матеріали, з чого зроблений оцей мульчер. То якраз може, він хоче сам собі хоче сам собі виготовити просто і каже, попросив зняти розміри. І відповідно зараз я спробую такі основні розміри, з чого воно зроблене, габаритні розміри, якось це все діло зняти. І може це ще хтось захоче там робити, то можна буде подивитися і щось з того собі взяти. Так, поїхали. Пройдемося, я взяв штангенциркуль, пройдемося по товщині матеріалів, з чого це зроблене все діло. Так, почнемо, напевно, спереду. Оцей от кронштейн на трикутник. Так, я буду так до світла дивитися 6 мм товщина металу. Далі ось цей кронштейн, який приварений до корпусу, на якому тримається трикутник, 10 мм. Захисний кожух. Так, не добре. Де би нам його поміряти? Не дуже. Десь. Є 3 мм. 2,5-3, отак. Десь приблизно. Далі корпус, з чого зроблений. Тут можна добре поміряти. Так, зроблений він 5,5 мм показує штангенциркуль. Далі лижі. Лижі зроблені з 6 мм металу. Кронштейни і ніж для прикаточного вала. Кронштейн зроблений з 6 мм. Прикаточний ніж аналогічно. 6 мм. Далі спробую заміряти оцей, якщо вдасться, тим штангенциркулем, звичайно. Так, скільки він нам показує? 100 мм, коротше, він нам показує. Оцей вал має 100 мм. Далі так, зробимо підсвітку, не включу, треба паузу зробити. Мусив так вийти з положення. Значить, вал, на якому закріплені ножі. Так, поїхали. 78. 78-80. Далі оці кронштейни, на яких закріплені, які приварені до валу і на яких закріплені ножі. Що у нас показує 80 мм. Ой, 8 мм, перепрошую. Так, 8 мм. Ножі стандартні. Тут я не знаю, як їх треба або виготовляти, або дивитися в інтернеті, є розміри на ті ножі. Що ще? Навіть не знаю. Тут покажу, тут є всюди такі масльоночки. Отут. Далі з другої сторони так само. І позначки. Отут є позначки, де мастити, де потрібно масльонками проходити. З тої сторони вона є. Отут є
заглушка і там є також масльонки. Ну, так, аналогічно дзеркально з тамтої сторони тут також є масльонки. Зараз ще я його закину туди, на палету. От він в мене тут якби живе на тій палеті від сезону до сезону. І замірюємо ще розміри габаритні, висоту, глибину і довжину. Ну, довжина там робоча 95. Зараз візьму рулетку і заміряємо. Так, дивимося. Значить, 95 робоча його. Ну, може і зараз заміряємо. Отака глибина. Так, глибина приблизно 62 см. Від початку самого до самого кінця 62 см. І висота. Висоту треба, певно, тут міряти з тої сторони, бо тут вище, ну заміряємо з двох сторін. 35. Висота 35. І зараз зроблю паузу, закину його і поміряємо з другої сторони висоту. Так, поставив на місце вже. Висота по отвору. Отут по отвору 60-61 см приблизно по верхньому. По нижньому кріпленню до нижніх ріг, до нижніх тяг 20 см. От. Ну, ще раз так. Тут у нас йде кожух на паси. Там стоїть 3 паси, по-моєму, 3 шківи і 3 паси стоять. Тут йде передача сюди на ті паси, от, через вал. І під 90 градусів редуктор стоїть. Отут, типу, передає крутний момент під 90 градусів. От такий редуктор. Ну, редуктор, напевно, купляється в зборі і вже далі від нього можна собі отут це все діло робити. Тут ще є такі захисні екранчики, щоб накидало наперед. Вони мають 2,5 мм товщини. І вони всі окремо. Ширина їх, зараз скажу. Беремо будь-якого 7 см ширина його. Вони рухомі, тобто вони зроблені так, що коли мульчер щось попадає, якась там гілля, то він лягає і не достає до ножа. Це треба також враховувати. Так що отаке. От з таких матеріалів зроблений мульчер. Вага його десь в районі 140 кг. Можна подивитися в інтернеті. От є його номер, назва, там хто виробник і так далі. Модель там зверху є. Та й таке. Якщо ще щось буде цікавити, то можна питати, я переміряю під відео в коментарях. Все, всім мирного неба і до зустрічі на каналі.